І ми активізуємо наступну оборонну допомогу для того, щоб допомогти Україні стримувати Росію. Це 800 мільйонів доларів. І це загалом мільярд доларів лише цього тижня надається Україні. Це від Пентагону для того, щоб українцям допомогти в подоланні цього вторгнення. І Конгрес надасть виділити ці гроші. Цей пакет буде безпрецедентним для України. Це 600 протиповітряних систем. Це гелікоптери на захист повітряного простору. На запит Зеленського ми визначили і допомагаємо Україні отримати протиповітряні, більш потужні протиповітряні системи. Загалом 9 тисяч протиброньових озброєнь, які зараз українські збройні сили дуже ефективно використовують проти броньованих машин. Також рушниці, гранатомети для того, щоб українці могли захищати своїх цивільних, свої міста, свої села. І крім боєприпасів, є також 2 мільйони боєприпасів. Це включатиме дрони, що означає, що ми віддані тому, щоб надавати більш сучасну допомогу Україні. Ми не робимо це окремо. Наші союзники, наші партнери збільшили оборонну допомогу, і ми будемо цьому сприяти. США, наші союзники, партнери повністю віддані тому, щоб збільшити поставки оборонної допомоги Україні, і буде ще більше. Є оборонна допомога, яку ми готові вже надати. Це може бути довга битва, і американський народ повністю підтримує народ України перед лицем аморальної атаки Путіна. Ми будемо підтримувати українців в їх боротьбі за демократію, свободу і справжнє виживання. І ми надамо зброю Україні, ми будемо надавати гуманітарну допомогу тим, хто залишається в Україні, тим, хто полишає Україну. За останні декілька тижнів ми надали 300 мільйонів доларів допомоги, це десятки тисяч тонн медикаментів, води і інших поставок. Наші експерти в Польщі, Молдові та в інших сусідніх країнах надають чіткі оцінки кризи і для того, щоб люди отримували допомогу там і тоді, коли їм потрібно. І буде також буде пряма фінансова допомога. Ми будемо тиснути і на Путіна, його економіку, ізолювати його. Це наша мета, щоб Путін сплатив ціну за свою агресію і притягнути до переговорів. Ми будемо робити все для того, щоб зупинити цю трагічну і непотрібну війну.